такий от дубок. Зараз буде на підлозі, ой, тобто на землі. Так, машину я забрав. Йдемо далі наблюдати. Ріжемо такого дубка. Подивимося, що з того вийде. Ще чуть-чуть. Во, во. Во він. Ой, дивіться, який красавець. Бачите? Бачите, який красавець? Капець. Охреніти можна. Текстура взагалі бомбезна. Ох. Давайте спочатку завалимо. А скільки йому років тому? Давай рахуй. А, порахуємо потім. Потім порахуємо. Ah.